У 2021 році понад 3 тисячі клієнтів АТ «Львівгаз» здійснили реконструкцію системи газопостачання. Це комплекс робіт, який виконують виключно ліцензовані фахівці, якщо споживачу потрібно змінити місце розташування газового лічильника, котла або колонки, замінити обладнання на більш потужне або ж встановити додаткові газові прилади, чи змінити розташування газових мереж. Для того, аби здійснити реконструкцію, необхідно виконати декілька простих кроків. Звернутися до клієнтів простору 104UA, написати заяву та заповнити опитувальний лист. Процедура займає лічені хвилини, однак менеджери клієнтського простору часто фіксують помилки зі сторони споживачів у процесі заповнення документів. Є випадки, коли у заяві споживачі вказують абсолютно інші види робіт, аніж дійсно потрібно виконати. І ми про це дізнаємося лише в процесі подальшої комунікації. Або ж взагалі ігнорують необхідність заповнення заяв спільно з менеджерами клієнтського простору, вважаючи, що можна обійтися простим листом. Найбільш прикра ситуація, коли помилок допускаються представники місцевого самоврядування, адже від цього залежить робота соціальних закладів, таких як дитячий садочок чи школа. Щоб зекономити час, менеджери підготували покрокову інструкцію заповнення заяви та опитувального листа. В опитувальному листі потрібно вказати інформацію, яка стосується об'єкта замовника, та також характеристики газового обладнання. Це вид обладнання, його кількість, потужність, яка потрібна, та споживання, так? Тобто скільки газу використовує котел у годину. Це дає змогу швидко отримати технічні умови, які є основою для отримання проекту. Якщо документи заповнені правильно, клієнту достатньо всього раз звернутися до клієнтського простору. Надалі персональний менеджер контролюватиме надання комплексу послуг із реконструкції та в телефонному режимі завжди може надати інформацію про стан виконання робіт.